Коли ми говоримо про Україну, на жаль, маємо констатувати про те, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я на сьогоднішній день Україна займає четверту сходинку серед країн по розвитку булінгу і по агресивності підлітків. На першому місці є Росія, на другому – Албанія, на третьому – Білорусі, на четвертому, на жаль, Україна. За даними ЮНІСЕФ, проведені дослідження підтверджують про те, що близько 70% учнів від 11 до 15 років саме стають жертвами учнівського цькування. Якщо говорити про вітчизняний досвід саме протидії булінгу і саме в освітньому середовищі, то ми можемо констатувати, що саме 2018-2019 рік стали етапами становлення національного антибулінгового законодавства. До цього фактично такого правового закріплення цьому явищу не було, і беручи по аналогії протиправну поведінку відносно жертви, можна було і так, і кваліфікувалися ці дії, як хуліганство або як катування, що було більш рідким. А також в більшості випадків, говорячи про адміністративну відповідальність, то розглядалися справи про притягнення до адмінвідповідальності саме батьків, як за невиконання своїх обов'язків щодо виховання дітей за статтею 184 Кодексу України про адмінправопорушення. 18 грудня 2018 року точкою відліку в антибулінговому законодавстві України можна вважати закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо протидії булінгу цькування, яким, зокрема, було внесено зміни до Кодексу України про адмінправопорушення та Закону України, якими і було вперше законодавчо закріплено поняття булінгу, відповідальність за його вчинення і приховування, яка війшла до Кодексу України про адмінправопорушення в складі самостійної статті. І також було визначено в законі про освіту повноваження і заходи керівництва закладів освіти щодо протидії цькуванню, а також було введено вперше таке поняття як соціально-педагогічний патронаж у системі освіти саме з метою протидії і профілактики учнівському цькуванню. Якщо говорити про вітчизняний досвід України в антибулінговій роботі, то я хочу звернути вашу увагу, що підтримуючи тенденції міжнародного досвіду, про який ми зараз поговоримо також, в Україні за ініціативою Міністерства освіти і Міністерства юстиції проводиться дуже багато різних заходів, різних проєктів, зокрема ті, які заслуговують на велику увагу і цікаві для правників. Це, наприклад, «Шкільний терор», який проводиться як такий пілотний проєкт. Є широкою інформаційна кампанія «Стоп булінг» для дітей і їхніх батьків. Крім того, в рамках нової української школи запроваджено безплатний онлайн-курс «Недискримінаційний підхід в навчанні». Також має місце безліч на сьогоднішній день уже різних проєктів з відомими благодійниками, відомими артистами, менеджерами з приводу саме от популяризації антибулінгової роботи в середовищі дітей, тобто в тому середовищі, де найбільше проблематики і виникає. Хочу звернути вашу увагу також на методичний посібник, який нещодавно було видано і друком, і він знаходиться на ресурсі, посилання на який ви бачите на вашій візуалізації в презентації. Це протидія булінгу в закладі освіти, системний підхід. Можу порадити цей посібник і для адвокатів, і для правників, які, можливо, займаються саме супроводом закладів освіти чи управління освіти. Він цікавий тим, що ми бачимо в цьому посібнику на зразках, на прикладах окремих закладів освіти, як бачить школа, порядок розгляду заяв про булінг, які документи вважають необхідними створювати в цьому процесі. І, безумовно, основна частина в цьому посібнику присвячена побудові уроку вчителя із проблематикою булінгу, саме як довести це до відома дітей в їхньому розумінні, на яких прикладах. І вважаю, що ми, як правники, маємо долучатися до такої правоосвітньої роботи і також працювати з дітьми саме як правоосвітники на теми антибулінгу.